Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головні теми випуску. Чоловікові, який заявив у потязі, що у нього вибухонебезпечний багаж, загрожує до 3 років ув'язнення. У Миколаєві затримали чоловіка з гранатою. Сьогодні у Новій Одесі співробітники районних лікарень вийшли мітингом. З якою метою? Дивіться у випуску. Повідомлення про вибухонебезпечний багаж хибне, а чоловік, який про це заявляв, був у стані алкогольного сп'яніння. У поліції прокоментували ситуацію із вимушеною зупинкою потягу Миколаїв-Київ, коли евакуювали понад 8 сотень пасажирів. Сьогодні чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Це відео зняли пасажири потягу, яких евакуювали. Так, 18 жовтня до поліції надійшло повідомлення від начальника потяга номер 122 з полученням Миколаїв-Київ про те, що один з пасажирів повідомив, що у нього у сумці знаходиться вибуховий пристрій. На станцію Явкіно в селі Добре Баштанського району Миколаївської області прибули слідчо-оперативна група та вибухотехніки. На час вимушеної стоянки пасажирів з вагонів евакуювали. Люди очікували ззовні. Більше 2 годин поїзд перебував на станції Явкіно, допоки проводилися дії з, ну, скажімо так, з'ясування обставин нейтралізації цього неадекватного чоловіка. Як з'ясувалося, ніякої вибухівки при ньому не було. Можу засвідчити особисто, як мінімум, про одну постраждалу жінку, яка пошкодила ногу, сходячи з поїзда. Тому що там не всі вагони стояли біля перону, але їй була надана необхідна допомога лікарями. І більше ніяких таких надзвичайних, ну, скажімо так, подій не було. Через 2,5 години потяг рушив. Пасажири діставалися своїх станцій із запізненням майже у 3 години. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу вибуху, що передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Другій Екіпажній затримали чоловіка, який збирався помститися своєму кривднику за допомогою гранати F1. Жителька Миколаєва Людмила Фурсенко стала очевидицею подій. Жінка йшла з дитиною до дитячого садка. Вони щось вирішували між собою. Один, той, що тверезий був, кричав: «Заховай, заховай, що ти робиш? Тут люди ходять». А інший, той, що був п'яний, дістав, коли я вже наблизилась, десь метра за 3 до них, він дістав гранату і так показав: «Да, в мене є граната, зараз тут як бахну нецензурними словами». Правоохоронців викликали перехожі. Першими на місце події прибули бійці роти поліції особливого призначення. Ми направились відпрацьовувати територію і біля вказаного адреса нами було виявлено автомобіль. З бокового сидіння сиділа невідома особа в алкогольному сп'янінні, і возлі якої з лівої сторони, возлі коробки передач, лежала ручна граната, схожа на F1 зеленого кольору. Гранату вилучили, чоловіка закули у кайданки. На місце прибули вибухотехніки та слідчі. Почали опитувати свідків. Це мій знайомий. Він мені подзвонив, попросив, щоб я під'їхав до нього. Я під'їхав. От він ходив, казав, що його хтось образив, скривдив, що треба їхати там. Сів до мене до машини, я довгий час не рушав. Десь хвилин 15-20 точно ми сиділи в машині. Я оговорював, що нікуди не треба їхати у такому стані. Неподалік місця події – зупинка громадського транспорту, за рогом – дитячий садок. Цією вулицею люди ходять до лікарні, яка також розташована неподалік.
Чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України. Це поводження, небезпечне поводження з вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі від 3 до 7 років ув'язнення. Радіус ураження гранати F1 – понад 200 метрів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Новій Одесі біля будівлі районної адміністрації мітингували співробітники лікарень району. Протягом 2 місяців вони не отримують заробітну плату. Співробітники Новоодеської центральної районної лікарні разом з колегами з лікарні швидкої медичної допомоги запитують у керівництва району, коли зможуть отримати зароблені гроші. Мета нашого зібрання для того, щоб хоча б час дали повномочія якоїсь людині на право підписа, щоб ми отримали хоча б одну заробітну плату. Поки ми будуть вони рішати в своїх кулуарах оці всі вопроси. Ми не знаємо, що нам робити. Діти їсти хочуть, кредити платити треба. Заробітна плата, тобто задовженість за світ, за газ є. Кожній дитині треба дати у школу щось. Осінь, скупитися треба, заготовки якісь зробити треба, денег нема. Та навіть елементарно приїхати на працю, людей нема за що. Керівник Новоодеської районної ради Олександр Гриценко про ситуацію з боргами знає. Чиновник говорить, допомогти людям може голова районної адміністрації, але його ще не призначили. Ця проблема у нас вже виникла після звільнення голови райдержадміністрації. У нас була така ситуація, що голова не встиг призначити заступника. Ну, він подавав кандидатуру, але до його моменту звільнення вона не була ще погоджена на всіх рівнях. Без підпису очільника районної адміністрації працівники медичних закладів не зможуть отримати свої гроші. Кошти є, треба підпис голови райадміністрації. Ми вже 2 місяці чекаємо. 2 місяці чекаємо одного підпису. Питання вирішується в юридичній площині на рівні Кабінету міністрів. Частково вирішити проблему можна було на сьогоднішній сесії Новоодеської районної ради. Планувалось на сьогоднішній сесії, так як медична субвенція, яка прийшла працівникам ПМСД на вересень місяць, не була використана за відсутністю підпису. Сьогодні ми повинні були виділити кошти на ту різницю, яка виникла, заробітної плати. Але сесія не відбулася через відсутність кворуму. Мітингувальники почали готуватися до радикальніших заходів. Ми просто зібрались показати отут усім, що ми зібралися для того, що через неділю, якщо не буде нічого зроблено, ми перекриваємо трасу міжнародного значення. І тоді, може, в Києві нас почують, ілі десь іще. Я не знаю, хто в цьому винен. Просто ми хочемо отримати свої гроші, які ми чистим путем заробили. А ми 2 місяці вже нічого не заробляємо, не можемо отримати. І ми не знаємо, до кого звертатися, але ми поетапно питаємося. Спочатку тут у нас, на Одесі, потім, якщо не буде виходити, будемо вже на Миколаїв їхати. Компроміс знайшли. Ми звертались і до обласної державної адміністрації. Нам надали відповідь, що обласна державна адміністрація звернулась, є кандидатура, документи знаходяться в кабінеті міністрів. Але на сьогоднішній день ще вони не погоджені. Мітингувальники погодилися почекати до наступного четверга та розійшлися. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Звіти наживо» присвячений підготовці Миколаєва до опалювального сезону. Про те, як вирішується проблема теплопостачальних підприємств і тепломереж міста, і чи вдається знаходити спільну мову з ЖЕКом та іншим обслуговуючим компаніям. З мешканцями багатоквартирних будинків звітуватиме заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Ведучі програми Федір Бондер, а також у студії журналісти та експерти. Телефон прямого ефіру 76 92 33. Початок о 19:20, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі.